летючий капелюх. Здійснявся буревій. Мануель і діді спостерігають, як вітер жене торішнє листя і клапті паперу. Аж раптом, зирк, до них летить великий капелюх. «Дивись!» – зривається Мануель. «Зараз я його впіймаю!» Мануель мчить за капелюхом. Капелюх котиться полем, а Мануель чим дуж біжить за ним навздогін. Ось капелюх у лапках у Мануеля, і відразу у нього з'являється блискуча ідея. Він чіпляє до капелюха два великі листки і патичок. Потім разом із діді вони тягнуть капелюх літак до краю урвища, сідаються в нього і чекають. Аж тут дмухнув різкий вітер, підхопив їх і поніс все вище й вище у небо.